На телеканалі НТК інформаційний випуск «Події дня». У студії працює Віктор Поворозник. Вітаю вас! Сьогодні у новинах ви побачите. У закладах освіти Коломийщини пройшов тиждень знань правил безпеки життєдіяльності. Вчитель року 2014 в Коломиї стартував всеукраїнський конкурс для педагогів. У Львові підбили підсумки міжнародного конкурсу молодих дослідників «Мій рідний край». Права людини, громада та влада – круглий стіл під такою назвою організували у Коломиї. Безкоштовне навчання і проживання у Америці – таку можливість дає українським школярам програма «Флекс». Вже традиційно раз на рік у виправній колонії номер 41 проводиться незвичайна спартакіада. В Коломиї на вулиці Грушевського, 94, сталося загоряння. В гаражі автопарку горів автобус. Причина загоряння – коротке замикання електродротів. Про це повідомили в оперативно-рятувальній службі 101. Дорожньо-транспортна пригода на вулиці Мазепи. Вночі близько 2:40 водій автомобіля «Фіат Дукато» збив 30-річного велосипедиста. Внаслідок аварії водій двоколісного отримав забій голови та струс головного мозку. Чоловіка госпіталізовано в травматологічне відділення Коломийської центральної районної лікарні. В Коломиї перекриють рух транспорту. Не буде проїзду у центральній частині міста 17 жовтня з 23 години. 18 та 19 числа буде перекрито рух транспортних засобів на проспекті Грушевського, площі Ринок, вулицях Стуса, Мазепи, Вільде, Оренштайна, Лєрмонтова, Переяславський. У ці дні у Коломиї проводитимуть чемпіонат України з раллі. Відновиться рух опівночі 20 жовтня. Міська рада просить суб'єктів підприємницької діяльності, мешканців центральної частини Коломиї – обмежити рух транспорту. В закладах освіти Коломийщини пройшов тиждень знань правил безпеки життєдіяльності. В рамках заходу тематичні заходи пройшли і в закладах освіти Коломийщини. Де побували працівники Державної пожежно-рятувальної частини номер 7, розкажемо далі. Працівники Державної пожежно-рятувальної частини номер 7 побували у Вищому професійному училищі 14. Про безпеку, власну дбай, правила, корисні знай. Саме такою була тема заходу. Під час зустрічі студенти дізналися багато цікавого про діяльність Народної служби порятунку 101, про виїзди рятувальників на гасіння пожеж, ліквідацію надзвичайних ситуацій, під час яких їм доводиться рятувати людей, котрі потрапили у біду. Також під час проведення заходу працівники служби з надзвичайних ситуацій звернули особливу увагу вихованців на дотримання правил безпеки життєдіяльності під час виявлення вибухонебезпечних предметів. Та продемонстрували присутнім навчальний документальний фільм «Небезпечні знахідки», який створили Організація безпеки та співробітництва у Європі ОБСЄ з ініціативи та сприяння Державної служби з надзвичайних ситуацій України. В ході зустрічі рятувальники нагадали студентам і про правила пожежної безпеки, яких потрібно дотримуватися під час користування відкритим вогнем. При експлуатації побутових газу та електроприладів продемонстрували, як правильно користуватися вогнегасником у випадку виникнення пожежі чи загоряння. У рамках проведення тижня знань безпеки життєдіяльності тематичні заходи пройшли і на базі Державної пожежної рятувальної частини номер 7 у Коломиї. Зокрема, до рятувальників завітали учні 5-6 класів місцевої загальноосвітньої школи номер 3, які провели тут свій урок замість традиційного уроку з усного здоров'я. Під час заходу школярі ознайомилися з пожежною технікою та спеціальним спорядженням пожежних і взяли участь у конкурсі «Спритний рятувальник». Також працівники служби з надзвичайних ситуацій пригадали дітям послідовність дій у разі виникнення пожежі, за якими номерами телефонів слід звертатися до екстрених служб допомоги. Вчитель року 2014 в Коломиї стартував всеукраїнський конкурс для педагогів. Це міський етап, в ньому беруть участь вчителі коломийських шкіл, а цьогоріч ще й керівники навчальних закладів. Урочисте відкриття конкурсу відбулося у спеціалізованій школі номер 1. Міський конкурс «Вчителя року» традиційно розпочинають у жовтні. Педагоги мають можливість виявити себе в кількох номінаціях. Цього року це географія, початкове та трудове навчання, світова література.
Новинкою конкурсу стало те, що тепер в ньому беруть участь і директори коломийських шкіл. Це вперше за останні 10 років. Тому наші директори, теж ті, котрі підлягають під положення, будуть так само брати участь і, звичайно, у кожному із етапів показувати свою майстерність, доказувати, що вони найкращі для того, щоб попасти на обласний тур. Треба показати свою майстерність, не всі вчителі хочуть йти, тому що це велика праця. Це треба кілька етапів пройти і провести урок в незнайомій школі, в незнайомому класі, і показати свою ерудицію, знання предмету, як ти вмієш вести контакт з учнями, показати і матеріал свій здобутий, методичний, папки, розробки і все інше, яке на всіх етапах конкурсу вимагається. В конкурсі «Вчитель року» може взяти участь педагог із мінімум 5-річним стажем роботи. Це основне. Кваліфікація чи категорія в даному випадку значення не мають, розповідає Марія Грицан. Основне – бажання та мета. Я хочу побажати сьогоднішнім учасникам змагатися, перемагати, переймати досвід один в одного і отримати задоволення від того спілкування з своїми колегами по набуттю передового досвіду педагогічного серед своїх колег. До таких конкурсів готуються не лише педагоги, а й колективи шкіл, адже вони підтримують своїх колег. Як правило, участь у «Вчителі року» беруть молоді та амбітні педагоги, хоча вікових обмежень немає. Ця професія потребує постійного вдосконалення та навчання кожного вчителя. А конкурс дає таку можливість, вважає секретар Коломийської міської ради Богдан Колодніцький. Такі конкурси обов'язково потрібні, тому що вони і стимулюють більше до роботи, і сам факт, що вчитель – це особлива професія, яка потрібна для самовдосконалення, постійно людина повинна самовдосконалюватися, сама вчитися разом з дітьми. І саме тут, що найважливіше, вчитель передає свої знання і свій хист, передає нашим дітям. І тому такі конкурси завжди потрібні і будуть потрібні для того, щоб стимулювати вчителя ще до більш кращої роботи, до самовдосконалення. Коли конкурс завершиться, переможців нагородять призами, а також вони братимуть участь в наступному етапі – обласному конкурсі «Вчитель року». Там, до слова, наші педагоги завжди виборюють призові місця. У Львові підбили підсумки міжнародного конкурсу молодих дослідників «Мій рідний край». Понад 200 школярів та студентів всієї України та Польщі досліджували історію, мову, духовність та економіку нашої держави. Була на конкурсі і коломиянка. З якими успіхами повернулася, розкаже Галина Досин, яка поспілкувалася з лауреаткою. Конкурс «Мій рідний край» об'єднує учнівську та студентську молодь з усіх областей України та поза її межами, яка прагне досліджувати і науково обґрунтовувати події та факти минулого і сьогодення. Організатор конкурсу – Союз Українок. Цього року молоді дослідники подали 203 науково-дослідницькі пошукові творчі роботи з 20 областей України, Автономної Республіки Крим та Польщі. Найбільш представницькими виявилися Черкаська, Донецька, Запорізька, Рівненська, Чернівецька та Волинські області. Нагородження проходило у Львові вже другий раз. Звичайно, це було найкраще для дітей зі Сходу, з центру, з півночі, з Криму, бо для них це таке місто дуже гарне. Цікаво було те, що на нагородженні нам виділяє міська рада Львівська приміщення, конференц-зал, депутати Верховної Ради виступають, ну і, звичайно, владика Львівський, мер міста Садовий, так гарно він до дітей. Вони нам роблять такі подарунки для дітей, там на ратушу можна подивитися безплатно, трамвайчик по місту. Крім того, видавництво таких «Смолоскип», «Ярославів вал», і ще там, я не запам'ятала всі, вони дітей нагороджують книжками. Так що, це дуже важливо, бо там є такі книжки, що не можна купити. 10 учасників одержали найвищу нагороду – перлина конкурсу. 18 – перше місце, 32 посіли – друге, 46 – третє місце. 15 учасників отримали диплом заохочення, а 81 – грамоти за участь у конкурсі. Щороку коломийські учні беруть участь у цьому заході та щоразу у трійці призерів. Цього разу коломийська ліцеїстка привезла третє місце. Робота моя мала назву «Натхнена Україною» Марія Фішер-Слиш. І ця постать є надзвичайно видатною, оскільки це є людина, яка народилася в Коломиї. І навіть незважаючи на те, що вона більшість свого життя проживала поза межами України, але її сміливо можна назвати більш патріоткою, більш українкою, ніж багато наших українців, які живуть і виростають
проживають все життя на українських землях. Підготовка до конкурсу йшла дуже активно, оскільки ще того року ми з моїм науковим керівником Марією Миколаївною розпочали дуже активну працю. Марія Миколаївна добре знайома з сім'єю Марії Фішер-Слиш. Вони охоче показали нам і дали змогу використовувати родинні фотографії Марії Фішер-Слиш. А також у музеї Гуцульщини ми проводили вечір пам'яті. Висновки конкурсної комісії та роботи конкурсантів будуть видруковані у збірнику, який одержить кожен конкурсант та науковий керівник. А також дослідження розмістять на сайті. Загалом за 15 років на конкурс «Мій рідний край» подано більше 1500 робіт. Права людини, громада та влада. Круглий стіл під такою назвою організували в Коломиї. Захід провели з ініціативи регіонального координатора Уповноваженого Верховної Ради з прав людини в Івано-Франківській області Василя Костіва. Запросили туди і нашу знімальну групу. Чи знаєте ви свої права, чи вмієте захистити себе? Як діяти у тому чи іншому випадку? Відповіді на ці та інші не менш важливі запитання шукали учасники круглого столу «Права людини, громада та влада». Такий захід, каже організатор Василь Костів, проводять з метою пояснити пересічним громадянам основні засади роботи омбудсмена в Україні. Стосовно сьогоднішньої політики Уповноваженої Верховної Ради з прав людини пані Валерії Лутковської, наблизити діяльність омбудсмена до людей, до громадськості. Поінформований – значить озброєний. В Україні існує інституція, де можуть захистити ваші права, каже правозахисник Василь Костів. Проте багато хто не знає про її існування, а через неосвіченість – неспроможний себе захистити. Тому потрібно активізувати громадськість. Через те такі круглі столи проведуть не тільки у Коломиї. Ми будемо проводити це у кожному районі, районному центрі і завершимо таке дійство, ми завершимо у місті Івано-Франківську. До слова, круглий стіл на тему «Права людини, громада та влада» у нашому місті проводять вперше. До обговорення запросили представників громадських організацій, органів місцевого самоврядування, міліції, прокуратури, суду, юстиції. В майбутньому такі заходи повинні сприяти взаєморозумінню між владою і громадою та призвести до тісної співпраці у сфері захисту прав людини. Рік безкоштовного навчання і проживання у Сполучених Штатах Америки. Таку можливість дає українським школярам «ФЛЕКС» – програма обміну майбутніх лідерів. Відбір претендентів відбувається шляхом відкритого конкурсу. Для охочих прикарпатських школярів тестування відбудеться вже у цю суботу, 19 жовтня, в Івано-Франківську. Місце проведення – загальноосвітня школа номер 22, яка знаходиться на вулиці Будівельників, 24. Програма «ФЛЕКС» реалізується в Україні впродовж останніх 20 років. За цей час стипендії на навчання у Сполучених Штатах Америки отримали майже 6 тисяч українських старшокласників. Серед випускників – Ірина Лоїк, а зараз – представник американських рад з міжнародної освіти. Колись здійснили її мрію, тепер вона допомагає здійснюватися мріям інших. «ФЛЕКС» – це програма майбутніх лідерів, це програма культурного обміну між Сполученими Штатами та Україною, яка дає можливість старшокласникам навчатися протягом одного навчального року в американських школах та жити в американських сім'ях. Оскільки я була представником дівчачої волонтерської організації в Сполучених Штатах, я стараюся займатися волонтерством тут в Україні. Під час Євро була волонтером УЄФА, зараз є волонтером інформаційного сайту ООН і намагаюсь допомагати у будь-яких соціальних проєктах, куди запрошують. Участь у «ФЛЕКСі» учениця Коломийської гімназії взяла у 2005 році. Завдяки цій програмі Ірина відкрила для себе Америку та значно покращила знання англійської мови. Сталося випадково, оголосили про тестування в Івано-Франківську школі. Вирішила просто випробувати себе, наскільки я зможу взяти участь, наскільки мої знання англійської мови відповідають тому, аби проживати в Америці один рік. І стала фіналістом, жила в штаті Вашингтон, просто неймовірно. Вірній сім'ї, ми багато подорожували, вони відкрили Америку зсередини, тобто не те, що ми бачимо у фільмах, а дізналися про те, як живуть американці, чим вони живуть і наскільки їхні погляди на життя відрізняються від наших.
Програма повністю фінансується американським урядом. Аби взяти участь у флексі, необхідно мати елементарне знання англійської мови та, звичайно, бажання. Перший етап тестування на участь у цій програмі для прикарпатських школярів відбудеться у суботу, 19 жовтня, в Івано-Франківську. Початок о 9 годині. Тестування буде відбуватися в школі номер 2 за вулицею, за адресою вулиця Будівельників, 24. З собою необхідно мати паспорт або свідоцтво. Підписано згоду на обробку персональних даних, яку необхідно завантажити із сайту американських рад, ручку та фотокартку розміром 3×4. Участь можуть брати абсолютно всі. Програма дає змогу учням з обмеженими фізичними можливостями брати участь у тестуванні. Єдине – це вивчати англійську мову і мати бажання спробувати щось нове. Всі охочі учні 8, 9 та 10 класів, які народилися у період з 1 березня 1996 року по 15 липня 99-го, можуть прийти і випробувати свої сили. Кращі хлопці і дівчата вже наступний рік проведуть в Америці. В рамках відзначення 200-річчя від дня народження Тараса Шевченка за сприяння голови Коломийської райдержадміністрації Михайла Негрича працівники культури побували на святому для кожного українця місці – на могилі великого кобзаря у Каневі. Далі культпрацівники побували в Умані. Саме Софіївка і стоїть в одному ряду з такими шедеврами парку будівництва Європи, як сад Жеардіно Бальбі у Флоренції, Італія, парк Сан-Сусі у Поздамі, Німеччина – Палацовий парк у Версалі, Франція. Вже традиційно раз на рік у виправній колонії номер 41 проводиться незвична спартакіада. Окрім засуджених та працівників установи, у змаганнях беруть участь команди районних депутатів, священників та освітян. Змагаються гості лише у волейбольній першості. Цьогоріч перемогу виборювали у 5 видах програми. Детальніше про турнір Богдан Малецький. До урочистостей у місцевій церкві відбувається богослужіння. Керівник установи та очільники Коломийщини у своїх виступах зазначають, що проводити такі змагання для засуджених вкрай важливо. Адже тим, хто відбуває покарання, потрібно спілкуватися з людьми якомога частіше. Голова Коломийської районної ради Богдан Болюк запевнив, що добра традиція таких турнірів існуватиме і надалі. Дозвольте мені щиро від мене особисто, від Коломийської ради, від голови Коломийської адміністрації Михайла Негрича привітати вас вчорашнім святом покрови Святої Богородиці. І хай вам завжди допомагає Господь Бог. Саме основне, бо ви завжди боролися тільки на спортивних площадках. Сьогодні на цій площадці і на тих змаганнях, які будуть, переможе сильніший. І основне, щоб все відбулося без спорту. Слава вам, слава Україні! А розпочали змагання з волейболу, однак дощ завадив провести турнір на відкритому повітрі. Тому волейбольний чемпіонат відбувся у фізкультурно-оздоровчому спортивному комплексі Прикарпаття. А на дворі ще встигли провести першість із перетягування канату. Решту ж видів програми проводили у приміщеннях. Чи не найбільше учасників було зареєстровано у шахах та настільному тенісі. Саме в цих видах спорту і змагалися засуджені. А ось як закінчилися волейбольні змагання. Як і кілька днів тому на всеукраїнському турнірі пам'яті Любомира Красничука, кращими стали коломийські районні депутати. Богдан Малецький, Сергій Грицак, програма «Події НТК». З 10 по 14 жовтня у Ялті відбувся Кубок світу з єдиноборств. Двоє коломиян вдало виступили на світовому форумі. У змаганнях «Шотокан-карате» обидва привезли призові місця. Турнір у Ялті зібрав понад 20 країн світу. Загалом за перемогу змагалися більше як 500 спортсменів. Коломияни відстоювали честь у змаганнях з карате. Мирослав Лисюк та Микола Кушнірук вдало виступили на турнірі. Досвідчений спортсмен Мирослав, який виборював уже високі нагороди, в абсолютній першості дійшов до фіналу. У сутичці з українським спортсменом прикарпатцеві не вистачило трохи для перемоги. Результат – срібна медаль. І спортсмени, які виступали вже давно, вони вже залишаються від спорту, тобто багато дуже молодих спортсменів, перспективних і так само дуже сильних. У фіналі було найважче, наприклад, з українцем. Працював перший бій з іранцем, з спортсменом з Росії працював, з українцем вийшло саме тяжче, я не зумію його перемогти.
Ще один коломиянин у ваговій категорії понад 81 кілограм Микола Кушнірук впевнено проводив свої бої. Однак зустріч із українським спортсменом з Черкас не дозволила йому стати чемпіоном. У результаті Микола – бронзовий призер. Були нагороди такі значніші. Ну, напевно, що це було саме значне в такому віці вже 18-36 років. Там. А були чемпіонат Європи, третій був. Але ну, я задоволений цим, хоча міг краще, ну, чуть-чуть тактики не вистачило, програв. Було багато країн, багато суперників зарубіжних, але все-таки українці найсильніші. Тепер коломияни готуються до нових турнірів. Вже у жовтні на них чекає першість України в столиці. Попереду у наших земляків ще більше виступів на різних рівнях. Богдан Малецький, Сергій Угрин, програма «Події НТК». І це був останній сюжет нашого випуску. Нагадую, новини телеканалу НТК ви маєте нагоду переглядати на нашому сайті www.ntktv.ua. Прощаємося з вами до завтра і бажаємо тільки приємних новин. Хай щастить! Карпатський історичний календар від Василя Нагірного. У цей день 17 жовтня 1879 року в селищі Богородчани народився Іван Лятишевський, син Юліана. Церковний діяч Української греко-католицької церкви, титулярний єпископ, академський і єпископ-помічник Станиславівський від 1930 року, доктор теології, професор, політв'язень сталінських таборів. Репресований посмертно, а помер отець Іван Лятишевський у Івано-Франківську 27 листопада 1957 року, де й похований. Також 17 жовтня 1894 року у селі Спасі, тепер Коломийського району, народився Василь Юрченко, громадський діяч. Навчався в Коломийській гімназії, студіював філософію і кооперацію, закінчив торгівельну школу. В останньому гімназійному класі зголосився добровольцем до легіону українських січових стрільців року 1914-го. Воював четвером 22-го піхотного полку, а з проголошенням Західноукраїнської Народної Республіки і створення Української Галицької армії вступає до українського війська. Третій курінь 24-го Коломийського полку піхоти імені гетьмана Петра Дорошенка. Василь Юрченко захищав від поляків Львів, визволяв Київ від більшовиків. Нагороджений найвищою бойовою нагородою – Хрестом заслуги. Після війни працював у Коломийському повітовому союзі кооперативи. А помер Василь Юрченко 4 лютого 1934 року у селі Дубрівцях біля Сянока, тепер Польща.